нема без зірок, не без воду, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Кожен народ гордий з того, що він має свою державу, свою мову. Без мови ми ніхто, а маючи свою мову, ми нація горда і незалежна. Ви пам'ятаєте, як глумилися з нашої мови, принижували її, забороняли, але вона вистояла і сьогодні звучить гордо і крилато. Ніжне, миле, світанкове. Ясно, вчить та колоскова. Мелодійне, дзвінканюче. Дивна, радісна, співуча. Лагідна, жива, казкова. Красна, чарівна, шовкова. Найдорожче, добра, власна. Мудра, сонячна, прекрасна. Солов'їна, барвінкова. Українська мова. Берегти її, плекати, буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Любіть красу своєю мовою, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова, широких батьківських степів. У ній усе, дібровий верболози, Дніпра і ворсклий витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистражне Тарас. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідно шанувати. Тому й пильнуймо, пані та панове, якщо бажаємо сильну Україну, хай квітнуть всі, що є в країні мови, але державна має бути єдина. З ним рідною!